Із початком повномасштабного вторгнення в Україні, як відомо, обласні державні адміністрації стали адміністраціями військовими. Як це позначається на керуванні областю? Будемо з'ясовувати із начальником Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій у нашій студії. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергію, скажіть, от одразу після 24 лютого, які повноваження у вас з'явились такі абсолютно нові, непритаманні для тієї посади, яка у вас була раніше, голови обласної адміністрації державної? Попрошу обмежитись трьома головними. Ну, так важко буде трьома головними обмежитись. Ви знаєте, я думаю, життя у всіх змінилося з 24 лютого. Щодо обласної державної адміністрації, я пам'ятаю початки, коли ми тільки прийшли, одна те, що ми хотіли зробити, це популяризувати наш край. Ми проводили кінофестивалі, економічно розвивати наш край, робити дороги, дуже було багато завдань. З 24 лютого завдання змінилися. Перше – це обороноздатність нашої області, забезпечити військових за можливості всім необхідним. Потім економічна стабільність нашої області, тому що ми залишаємось таким гуманітарним фронтом. І все, наприклад, щоб нагодувати наших військових, в нас аграрна область, нам треба було повністю бути готовим там і до сезону, і до сезону збору врожаю, до всього цього приготуватися. Це така економічна складова, ну і внутрішнє переміщення особ. Ми займаємось нашими громадянами України, які в силу того, що Російська Федерація напала на нашу країну, повномасштабне вторгнення, і вони вимушені виїхати зі своїх домівок. Ми мали їх тут зустріти, забезпечити теж всім необхідним. Тому це, я думаю, що це головних три завдання, які поставлені перед вже Хмельницькою обласною військовою адміністрацією. А те, що стосується, це завдання, а те, що стосується саме повноважень, от які з'явились такі, яких раніше не мали? На сьогоднішній день там рішення обласної ради передано, ми хоч і завжди були розпорядниками коштів, да? Але зараз нам не потрібно голосування, ми визначаємо пріоритети під час війни, куди спрямовувати обласний бюджет. Ми також під час військового стану ми можемо залучати потужності. Потужностями можуть бути це як приміщення, так і будь-що саме для обороноздатності нашої країни. От те, що стосується бюджету. Оскільки ви отримали такі можливості так поза сесіями перерозподіляти, то скажіть, на які такі потреби вже перекидали от державні кошти, бюджетні кошти? От що це були за ситуації? Ми робили вже декілька змін до бюджету після 24 лютого. З того, на що були виділені кошти, можу відокремити 15 мільйонів на територіальну оборону та на Збройні сили України. Причому, я вам скажу, набагато більше нам вдалося допомогти фінансово нашим військовим частинам, нашій теробороні за рахунок навіть не державних коштів, не обласних коштів, а за рахунок допомоги наших підприємців, волонтерів. І ми намагалися зробити і таким чином максимально. Також на медицину. Ви знаєте, у нас теж дуже багато зараз збільшилось людей, які потребують, скажімо, в допомогі лікарів. Ми виділили туди ще додатково 60 мільйонів. Також на укриття з обласного бюджету було спрямовано 6 мільйонів. 6 мільйонів було спрямовано додатково на котельні, так як ми, як наш прем'єр-міністр вже не наголошував, і на те, що ця зима буде надзвичайно складна для нашої країни. 6 мільйонів було спрямовано на модернізацію котелень, були закуплені твердопаливні котли на комунальні заклади, щоб ми були до цього готові. І також 60 мільйонів ще додатково було виділено для внутрішньопереміщених осіб. Тут треба відзначити, що найбільше допомоги потребують саме от ті люди, які приїхали з інших регіонів, де ведуться активні бойові дії, це люди похилого віку. Для них ми створили на території нашої області при діючих закладах три таких інтерната, які теж треба фінансувати. І за цими людьми, за дітьми з інтерната потрібен постійний догляд і допомога. А яка ж ситуація із надходженнями до місцевих бюджетів і до обласного?
Ситуація в області, так як і в місцевих бюджетах, всюди є, я вважаю, у нас стабільна, всюди є практичне перевиконання бюджету, це 106% на, по всій, по обласному бюджету, нашому обласний бюджет на 60 мільйонів перевиконання, а місцеві бюджети загалом по Хмельницькій області – це більше 400 мільйонів. Одним з таких бюджетоутворюючих підприємств була і залишається, я так думаю, Хмельницька атомна електростанція. Ми завжди раніше робили акцент на тому, що воно бюджетоутворююче, зараз хочеться зробити акцент саме на безпеці. Знаю, що ви днями буквально туди навідувались. От я розумію, що ми з вами не експерти в таких питаннях. Усе ж, як вам здається, от після отих погроз і тих гауляйтерів, і терористів-сусідів наших про те, що досяжні наші атомні, зокрема Хмельницька, для їхніх ракет. От що ви скажете про безпеку там? Да, ми бачимо і останнім часом, і перед цим було так, ці терористи завжди закликають там і в цього Соловйова, і Симонян, всі кричать, що треба бити ракетами по атомним електростанціям. Ми точно не знаємо, що в голові в цих божевільних терористів, але скажу, що ми готові до будь-яких викликів, будемо готуватися. І з того, що на сьогоднішній день є, і той стан, який є, я вважаю, що атомна станція в нас забезпечена. Забезпечена від, скажімо, такої внутрішнього демаршу якогось. Вважаю її безпечною. І тим більше в нас була нещодавно місія МАГАТЕ, яка признала діяльність нашої станції нормалізовано. Вона працює в нормальному режимі. Зі своєї сторони ми будемо робити все, щоб і надалі вона була найбезпечнішим, скажімо, територією нашої області. А ще читала на вашому офіційному сайті про те, що зараз починаєте відновлювати лінії, які були колись дуже давно, які дають можливість продавати електроенергію у Польщі. Да. Це дійсно, в нас і приїжджали поляки, перед цим розмовляли. Це завдяки нашому президенту України і уряду. Ми робимо такий новий енергомост, ми його відновлюємо. Він був, а це 750 кіловат, які можуть прямовуватись від нашої атомної електростанції до ЖЕШів. Це ми зможемо передавати електроенергію за кордон. Ця місія працювала над нею досить довго. Гуманітарними хабами зараз називають себе багато областей, які відносно безпечних, скажімо так, областей. Яка особливість у цьому плані от саме нашої області? Наша область з перших днів прийняла близько 370 тисяч осіб, внутрішньопереміщених осіб. Ми намагалися зробити все, щоб вони відчували себе тут як вдома. Да? В кого проблематика, в нашій області не було такої проблематики, як в них, але впевнений, якби ця проблематика була в нас, і ворог би розстрілював на нашу область, так як їхню, то нас би сприйняло так само інші області. Ми всі українці, ми всі, ви знаєте, в єдності наша сила. Ми на сьогоднішній день це 100 тисяч людей, внутрішньо переміщених осіб, знаходяться в Хмельницькій області. Тут окремо хочу висловити подяку, ви знаєте, всім, від волонтерів до органів місцевого самоврядування. Я навіть пам'ятаю такі дні, коли потяг просто зупинявся на Хмельницькій станції, і люди виходили, тому що Львів не міг їх вже приймати. І тоді якраз голови об'єднаних територіальних громад надавали свої шкільні автобуси, під'їжджали, і вони розбирали, скажімо, цих тривогонів людей, куди хто міг. Це якраз це говорить про велику силу нашого народу. З самих перших днів у нас було упорядковано все. Ми зробили таку програму С1, це бухгалтерський облік. Ми обліковували всю гуманітарну допомогу, яка надходила до нас. У нас зроблений перший в світі освітній хаб. Ми зробили це на Хмельниччині, пізніше цей освітній хаб був зроблений в інших містах України, і пізніше пішов по світу, він був зроблений в Іспанії, зроблений в Польщі і в інших країнах. Але прикладом саме була Хмельниччина, що надзвичайно приємно. Також у нас є партнерський хаб, це якраз там, де ми бачимо потребу, щоб вона була максимально ефективніша. Ми бачимо, що потребує та чи інша громада, скільки там внутрішньопереміщених осіб, чим ми можемо їм допомогти. І щоб вона була, ця допомога, найбільш ефективною. Ми налагодили взаємовідносини практично зі всіма країнами, партнерами нашої держави. В нас навіть є єдиний випадок в історії
єдиний випадок в історії, коли, ви знаєте, зазвичай міста побратими, а в нас є штат Міссісіпі, побратим Хмельницької області. Рішенням Сенату, Сенату штату Міссісіпі проголосували за те, щоб обрати нашу область, область побратим. Ми вже отримали від них допомогу, вони переслали нам і різні речі, якраз для внутрішньопереміщених осіб. І багато надходить теж із Польщі, Великобританії, Німеччини, з багатьох країн. Ви ж знаєте, що з першого дня країни і ЄС, і Сполучені Штати Америки допомагають нашій країні і допомагають нашим громадянам. Ще уточню, все ж таки, а хто чи який орган контролює розподіл гуманітарної допомоги? Це все зроблений штаб, гуманітарний штаб при обласній військовій адміністрації. Вся інформація, якраз зливається, вона в військовій адміністрації, так як ми є центром. Да? Так само і по військовому. У нас є спілкування зі всіма військовими частинами, тому ми точно знаємо, де найбільш потрібна допомога, де вона не так потрібна, і тому ми розставляємо такі пріоритети, бо в нас є теж дуже багато звернень щодо допомоги тій там чи іншій військовій частині, тим чи іншим. Ну, люди, скажімо так, не бачать загальну картинку, ми її бачимо. І бачимо, де вона найбільш потрібна. Тому там, де більше внутрішньопереміщених осіб, ми передаємо і створюємо такі, скажімо там, пральні місця, передаємо ліжка, ліжкофонд робимо, щось відкриваємо, бо ми бачимо загальну картинку в області. До речі, хотів сказати, що теж на території нашої Хмельницької області був відкритий перший і єдиний ветеринарний шпиталь, де лікують також тварин, теж постраждалих від війни з рашистами. Пане Сергію, з того, що ви розповідаєте, складається враження, що все так дуже легко, просто. Але розуміємо, що і проблем багато. Усе ж таки, чи є такі питання, які надскладно вирішувати? Або основні проблеми, з якими доводиться стикатися вам от на посаді начальника військової адміністрації? Ви знаєте, мені здається, ми для того і є, щоб вирішувати надскладні питання. Якщо ми перестанемо їх вирішувати, то мене хіба тут і не потрібні. Для цього ми тут і є. Одне з таких питань, ви вже зауважили про опалювальний сезон, що існує така ймовірність, що він може бути дуже складним. От наскільки наша область до нього готова? Наша область на сьогоднішній день готова на 98% щодо плану. Впевнений, що вже за тиждень або два ми перевиконуємо план, будемо готові, десь приблизно 112-115% ми вийдемо. В чому полягає ця готовність? В нас є співпраця, є співпраця з різними організаціями. От є така організація USAID. До них звертаються всі області там за допомогою. Вони допомагають нам щодо резервних джерел живлення. Да? На рахунок, якщо відключить світло, щоб ми були готові. Тут ми повністю готові. В нас є додаткові генератори, які будуть надавати світло в разі його вимкнення рашистськими там ударами. Ми підготовлені, вважаю, що повністю у нас є 106 бригад, які на сьогоднішній день на постійній основі будуть, вже працюють на рахунок ремонту. Да? Якщо десь виникла проблематика зі світлом, вони вийдуть, в них є повністю все знаряддя, щоб це виправити. Додатково буде ще 56 бригад в таких надзвичайно важких там ситуаціях, коли ми будемо бачити якусь загрозу, будуть ще додаткові бригади. Також ми через USAID замовлені також спеціальні намети для ДСНС, які отримає ДСНС в надзвичайних випадках такі, що вони будуть з обігрівом, там, де люди теж можуть проводити час. Тому вважаю, ми для того тут і є, щоб бути готовими до будь-яких викликів. Ви знаєте, як кажуть, да, фраза, що хочеш миру, готуйся до війни. Так само і ми хочемо, щоб цей сезон, надскладний сезон, пройшов без ракетних обстрілів в нашій області, але ми готові до всього. Разом до перемоги. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!